І до інших тем. На контролі. Якість ремонту дорожнього полотна суворо контролюють у Черкасах. Підрядники, що виконали роботу неякісно, влітку перероблятимуть ділянки за власний рахунок. Така принципова позиція департаменту містобудування. Роботи за рахунок фірми-підрядника найближчим часом розпочнуть на вулиці Смілянській, Гагаріна, Котовського та Благовісній. 2 роки тому на ділянці від Університетської до Байдевишневецького ремонт зробили фахівці облавтодору. Нині тут утворилися ями. Чи перероблятимуть цю частину автошляху – наразі невідомо. Коментувати ситуацію в облавтодорі зараз нікому. Демиденка почуте? Його немає. А коли буде, підскажіть, будь ласка? Не знаю, він на лікарняному. Коли буде, не знаю. Принципові у дорожніх питаннях представники міського профільного департаменту. Там кажуть, вже влітку частину вулиці Смілянської, Гагаріна, Котовського та Благовісної підрядник переробить своїм коштом. Там, де технагляд під час виконання робіт, у нього з'являється якийсь сумнів в якості тих робіт, які виконує підрядник, він просто не погоджує акти виконаних робіт. І ми відповідно не оплачуємо. Гарантію якості у міськвиконкомі вимагають на роки вперед. В договорі з підрядником визначені гарантійні терміни, на протязі яких він буде зобов'язаний відремонтувати, якщо навіть там через 2-3 роки щось станеться. Цьогоріч неякісний ремонт доріг для більшості міст України став проблемою номер один. Прем'єр-міністр Микола Азаров днями наказав перевірити ефективність використання дорожніх коштів по всій країні. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, Віка новини.